Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими», розділ 22, назва «Правила слабаків». Ми багато з вами розмовляли про те, що корисно брати приклад з інших людей, а саме з їхнього досвіду. Це так, адже коли вони помиляються, ви набуваєте досвіду без власних втрат. Запам'ятайте одну річ. Ми не цінуємо те, що до нас приходить легко. Нам нічого не коштує досвід інших людей, яким би він не був. Ми можемо почерпнути багато корисного, і що найцікавіше, безкоштовно. Звісно, ми люди, і нам самим хочеться відчути і пережити певні ситуації для засвоєння того, що ми в команді називаємо важливий досвід. Чому так важко не повторювати помилки інших? І чому, щоб набути досвіду, повинні все самі пережити? Чи є помилки у сприйнятті досвіду нами всіма? Про це ми поговоримо у цьому розділі. Мій знайомий у 2008 році розпочав власний бізнес. Був він не в одній ситуації, де потрібно зробити все, хоч і себе вийти, аби залагодити все якомога швидше. Час минав, і справи потроху налагоджувались. Його досвід суттєво накопичився. Ми завжди навчаємось тоді, коли щось примушує нас задуматись над тим, що відбувається. І, звісно, оптимізувати. Бо час – найцінніша річ, як для мене, так і для моїх колег. Колега випробував свій бізнес тиском конкурентів. І також налаштував систему, яка приносила йому пасивний дохід. Збоку виглядало, що це дуже просто і перспективно. Його брат вирішив піти тією ж стежинкою і попросив його допомогти. Поділитися саме власним досвідом. Брат братові не відмовив і допоміг. Розповів, що є необхідним і чого потрібно уникати. При розвиткові бізнесу. Поради були більш ніж обґрунтовані та надійні. Головне – скористатися братовими порадами і організувати високий рівень продаж. Все починається чудово. Відкриваються магазини для збуту, а поради справді давали хороший результат. Досвідчений брат надав багато цінної інформації, яка просто нічого йому не коштувала. Бізнес зазнав втрат. І це не було випадково. Причиною стало недотримання одних з безцінних правил досвіду брата. Він вирішив, що можна зробити інакше. Діяв, як вважав правильно, ігноруючи попередні рекомендації стосовно бізнесу. Як бачимо, в деяких моментах нам треба попектися самостійно, щоб подальшому неухильно дотримуватись тих правил, які були набуті з часом і великою практикою. Давайте для спрощення по пунктах розберемо переваги використання чужого досвіду. Запозичений досвід має такі плюси. Перший – економить час. Другий – дозволяє набути власний досвід набагато швидше. Третій – дозволяє уникати помилок, які робили інші. Четвертий – це вигідно. П'ятий – дозволяє задуматись над діями всередині самого бізнесу. Ми це все знаємо. І воно ніби й логічно, але настільки все просто, що чомусь завжди порушуємо ці елементи. Мене на семінарах запитують, чи я притримуюсь цих правил. Я відповідаю, що притримуюсь. І зауважив, що є ще деякі фактори. Це моє оточення. Люди, котрі зі мною працюють і постійно спілкуються. На жаль, у них не було досвіду, який мені би був необхідний. Я стояв перед вибором, рухатись самому, чи знайти наставника, який буде допомагати у тій сфері, в котрій я хочу досягти успіху. Рішенням було знайти наставника і черпати якомога більше необхідної інформації. Час минав, і все йшло вперед, великими кроками, дуже швидко. Те, що отримав від наставника, максимально використовував у власних справах. А досвід у тому, що він не міг мені підказати, я здобував самостійно, пробуючи деякі варіанти. Одного дня я вирішив прогулятись парком з дружиною. Зустрів людину, котру не бачив тривалий час. Через неї вийшов на іншу людину, котра потім і стала моїм наставником. Коли ви концентруєтесь, все автоматично притягується до вас. Головне – говорити життю так, як ми говорили з вами в попередніх главах. Це відповідь на запитання із зали на семінарах, а зараз уточню детально. Люди бояться спілкуватися з успішними, а саме успішними за них людьми. Бо вважають їх недобрими і самовпевненими. А я щоразу переконую, що люди, які досягли успіху самостійно, до цього звикають і спілкуються з тими, хто їм приємний, або ж тими, хто на одній з ними хвилі. Тому якщо вам потрібно брати з когось приклад або здобувати досвід, знайдіть таку людину, котра досягла успіху і настільки впевнена в своїх справах, що ніколи не зверне з обраного шляху. Тоді ви отримаєте не тільки досвід, але й енергію цієї людини. Енергію, яка невпинно буде вести вас. А саме вперед. А про наставників ми ще поговоримо детальніше. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».